ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я і ведуча Мар'яна Судова. 19 березня 1831 року відбулося перше пограбування банку у США. Англійський іммігрант Едвард Сміт викрав 245 тисяч доларів, гігантську на той час суму. Незабаром злочинця вдалося спіймати, він отримав 5 років в'язниці, а велику частину вкраденого вдалося повернути. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині – далі. У Тернополі 19 березня буде хмарно із проясненнями. Часом дощ, іноді пориви вітру 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, в день 8-10. На Тернопільщині 19 березня буде хмарно із проясненнями. Часом дощ, іноді пориви вітру 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 6 градусів тепла, в день від 6 до 11 тепла. 19 березня народилися дві українські поетеси – Ема Андієвська та Ліна Костенко. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.